50 днів на Азовсталі та кілька місяців у російському полоні. Військовому хірургу з Дніпра Євгену Герасименку за 60. Він не отримував наказів, але бажання оборонити рідну землю від агресора взяло гору. На початку Великої війни чоловік пішов добровольцем до ЗСУ. А вже у квітні лікар Герасименко полетів на Азовсталь рятувати поранених. Потім був полон. Через 4 місяці 215 українських бійців, серед яких був і Євген Герасименко, обміняли на Медведчука і 55 окупантів. Про операції під обстрілами та як росіяни намагалися придушити моральний дух наших захисників – далі в сюжеті. Розумів, що моє місце поряд з цими людьми, з людьми дійсно такими, знаєте, героїчними, які залишилися на той час в Маріуполі. В Азовсталі Євген Герасименко очолював медичне угрупування. За 50 днів під постійними обстрілами з моря, суші та повітря хірург провів більше тисячі операцій. Працювали у бункері «Железяка», поки операційно не знищила авіаційна бомба. Нам потім прийшлося винести ці операційні столи і поставити безпосередньо в цьому загальному приміщенні, де знаходилися поранені. Тобто ми виконували там складні такі оперативні втручання, скажімо, на очах оцих поранених, тобто ампутації кінцівок, всілякі там операції на животі, на грудній клітці. Новий день і знову боротьба за життя. Чи не щодня, ділиться лікар, були відчуття, що завтра може не настати. У травні захисники Маріуполя отримали наказ припинити оборону міста і скласти зброю. Ми вже всі чітко знали про те, що ми будемо перебувати в полоні. Я рідним написав про те, що я буду в полоні. Полонених розділили на дві колони. Одних повезли до Новоазовська, інших – в Оленівку. Євген Герасименко був в останній. Барак, в якому я безпосередньо розміщався, він взагалі там розрахований десь чоловік на 150. Нас в цьому баракі знаходилось 650. Тобто там військовослужбовці лежали на полу в коридорах, там в санітарних кімнатах, там в туалетах, де тільки там можна десь приткнутися. Пан Євген ділиться. За 4 місяці звик до полону, знайшов друзів і вже не сподівався на обмін. Та у вересні йому наказали зібрати речі, провели обшук і повезли у невідомому напрямку. У мене була спортивна шапка. Сами натягнули мені цю спортивну шапку, замотали очі. У кого не було шапок, тих одягали чорний пакет. На цей чорний пакет вже замотували очі. Їх привезли до Москви. Там пересадили в літак до Білорусі, а звідти військових знову повезли невідомо куди. Саме тоді у пана Євгена з'явилася надія. Коли ми слідували цим автобусом, мені вдалося так підняти трошки підняти шапку, піднімаю шапку, дивлюся, там duty free. Все зрозуміло, це кордон. Я говорю хлопцям нашим, ми на кордоні. А далі вже, як у вісні все проходило. Через 2 місяці після визволення з полону Євген Герасименко повернувся до роботи. Зараз оперує у місцевому госпіталі. Каже, мав же його вижити, аби знову рятувати життя. Я повернувся на рідну землю з відчуттям виконання свого військового обов'язку. Рідна земля мене зустріла. Ти відчуваєш, що ти не один був на Азовсталі, ти не один був в полоні. Я чітко знав і усвідомлював, вся Україна мене підтримує, вся Україна молиться за мене, і вся Україна хоче тільки одного – це мого повернення. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».